На Вінниччині вибухнули три цистерни з бітумом та мазутом. Сталося це 19 березня близько 8:30 вечора у Гнівані на території асфальтно-бітумної бази. Причина вибуху – пожежа. Всього горіли 8 цистерн. А от чому – дивіться далі. Гаряча ніч у Гнівані. Там вибухнули цистерни з бітумом. Це трапилось після 20-ї вечора на території асфальтно-бітумної бази. Підприємство тільки-но провело пробний запуск і ще не працювало. Але підозри щодо його безпечності у гніванської влади вже виникали. Ми не могли взагалі потрапити на цей об'єкт. Навіть нещодавно було специфічний запах, йшов із цього підприємства. Була створена комісія, і тільки з начальником міліції ми могли попасти на цей об'єкт. Причину специфічного запаху тоді не встановили. На території бази знаходилось 12 цистерн з вибухонебезпечними речовинами. Яка загорілась першою, невідомо. Коли прибули рятувальники, палало вже 8. Горіло, був мазут, був бітум і трошки було пічного палива. І він посяг всього був. Поряд із базою в Гнівані розташовані ще кілька підприємств, житловий масив з 2000 мешканців і школа. Таке сусідство пожежників турбувало найбільше. Ми переживали, щоб не було жертв, тому що вибухи були такі дуже потужні. А до найближчої будівлі 400 метрів. Це окремий район міста Гнівані. І сказати про те, що оцей от мазут, а також ця жижа, вона просто набухала і просто-напросто розпарала цю. Тому могло бути, щоб там знаходились десь люди якісь, це звичайно, щоб було б небезпечно і було б жертви. Аби приборкати вогонь, пожежникам знадобилась година. Зібрали 7 караульних частин з Гнівані, Вінниці та Тиврова. Допомагали і колеги з військової частини. Що стало причиною загорання, з'ясовують експерти-рятувальники, міліція, служба безпеки. Місцеві жителі не виключають.